ФСБ России организовала информационную атаку против лидера крымских татар Мустафы Джемилева. Опубликованы докладные крымских сотрудников СБУ, в которых Джемилева называют агентом турецкого влияния. В качестве доказательств прилагаются несколько ксерокопий с суммами денег, которые Меджлис получал от турецкого агентства развития ТИКа на зарплаты сотрудникам Меджлиса, ремонт сельских школ и строительство мечетей. Слив организовали сотрудники ФСБ, которые раньше работали в крымском управлении СБУ. Бывший руководитель пресс-службы СБУ Марина Остапенко не видит ничего криминального в обнародованных документах. Ще у 2013 році Службу безпеки керував пан Якименко, який був і агентом, і працював і на ФСБ. І тут абсолютно нема жодних ілюзій, що практично вся Кримська служба безпеки, за виключенням нормальних певних патріотів, вони, звичайно, є, були, працювали теж на службу Росії. Тому тут нічого дивного немає, а ці люди, які готували такі документи, вони намагалися видати, скажімо так, бажане за дійсне, скоріш за все, і вислужитися перед своїми роботодавцями.